49-річний запоріжець Станіслав нині шукає роботу. Каже, звернувся до Запорізького міського центру зайнятості 1 вересня минулого року після звільнення з попереднього місця роботи, де працював медичним представником. Чоловік зазначає, з кар'єрними радниками набагато зручніше шукати роботу, бо весь час з ними на зв'язку. Я став на облік, тому що у той період я не мог знайти ніяку вакансію. Я хочу сказати, що я вже вдруге стою на обліку в центрі зайнятості. Я бачу, що робота трошки трансформувалася, і вона трансформувалася в кращий бік. Тому що зараз все більш конкретно, вони пропонують семінари, вони пропонують допомогу у разі пошуку роботи, у разі оформлення резюме. І якщо ви потребуєте якоїсь юридичної консультації, то тут все це є. Ірина Давиденкова, спеціалізована кар'єрна радниця, зазначає, що почала працювати на новій посаді з початку цього року. Каже, здебільшого звертаються люди з інвалідністю та незахищені версти населення. Таких було вже 27 осіб з початку року. А на обліку загалом перебуває 250 людей з інвалідністю, додає жінка. До моїх обов'язків входить як індивідуальна робота, тобто супровід у період перебування на обліку та після працевлаштування за бажанням клієнта. А також групові послуги, тобто проведення вебінарів, семінарів, тренінгів, психологічна підтримка безробітних. А якщо це людина, яка має інвалідність, відповідна за рекомендацією МСЕКа, мабуть, це черговий, хтось може працювати за своєю професією, наприклад, бухгалтером, але там має обмежений робочий день. Є роботодавці, які пропонують такі вакансії. За словами директора міського центру зайнятості Максима Смирнова, концепцію роботи спеціалізованих кар'єрних радників з питань інклюзивного працевлаштування тільки впроваджують. Такий фахівець, каже чоловік, має бути універсальним і в першу чергу допомагати особам, які мають ризики тривалого безробіття або низької мотивації працевлаштування. Зокрема, люди з інвалідністю, учасники бойових дій, матір або батько, які виховують дітей одноосібно, випускники шкіл та вишів, особи передпенсійного віку. Спеціалізовані кар'єрні радники будуть більш уважно приділяти увагу до цієї категорії громадян, які знаходяться на обліку як безробітних, та вести їх від моменту реєстрації до працевлаштування, а також після працевлаштування. Тобто такі кар'єрні радники з'ясовують життєві обставини, які унеможливлюють працевлаштування на певному етапі, підказують, як підготувати резюме, допомагають підготуватися до проведення співбесід з роботодавцем, мотивують людей на зміну професії або перенавчання, або підвищення кваліфікації. Як повідомляє Максим Смирнов, нині на обліку в Запорізькому міському центрі зайнятості перебуває 2226 безробітних. Протягом 2021 року всього працевлаштовано 3966 осіб. Маргарита Галіч, Олена Пода, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.